нарешті довгоочікуваний момент. Я вас вітаю з отримання першого посвідчення водія. Гарного вам настрою. Ну, дуже задоволена, дуже приємно, дуже це непредсказуємо. Я не можу вам сказати, емоції не можу. Ви очікували, що в такому віці ви сядете за кермо? Ну, як би ніколи не планувала, тепер прийшлося і тепер от як би повірила в себе. Людмила Баранова розповідає, сісти за кермо легковика її змусили життєві обставини. У мене помер брат, і я поэтому получила в спадщину машину. І мені треба їздити в село, там за городом дивитися, за домом, за хатою дивитися. Батьківська хата теж залишилась. Маршрутки ходять погано у пересадовку, поэтому мені прийшлося не завісити ні від кого, стала сама вчитися. Жінка склала іспити у Миколаївському регіональному сервісному центрі. Говорить, практика далась складніше, ніж теорія. Звертала увагу при перестроюванні, коли перестраювалася в лівий ряд, теж треба було дивитися, щоб правильно перестроїтися. Потім на круговому з'їзді теж треба було внимання, щоб було. Інструктор з водіння Микола говорить, в такому віці керування автомобілем дається важко. Дуже невнимательний. Ну і вік свого роду теж грає свою роль. На першу чергу звертаю увагу ті, хто управляє автомобілем, які знаходяться дорожні знаки, як вони розположені, що вони означають, як вести себе на даній ситуації. За словами речниці регіонального сервісного центру МВС України в Миколаївській області Ніни Хмелевської, змінилися правила отримання першого посвідчення водія. То зараз, щоб навчитися цій доволі складній, да, науці, потрібно спочатку обрати учбовий заклад, до якого ви хочете вступити, пройти навчання, скласти протягом року іспит теоретичний, і потім вже обрати собі школу, інструктора ліцензіонного, який вам надасть уроки саме з практичних навичок водіння. І вже після цього те ж саме ви маєте термін протягом року скласти практичний іспит. За словами Ніни Хмелевської, з початку 2023 року складено понад 13 тисяч теоретичних і майже 11 тисяч практичних іспитів. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.